Будинок за адресою вулиця Леся Курбаса, 8, зведений в 1912 році у сецесійному стилі. Сходова клітка всередині будинку витисана з каменю. На підлозі – оригінальна плитка. Фасад кам'яниці за кошти власника першого поверху підприємця Ростислава Кукурудза почали ремонтувати в жовтні минулого року. Вікна на другому поверсі відтворили за зразком оригіналу, на третьому залишився металопластик. Почали реставровувати кам'яницю саме з вхідних дверей, які привели до ладу 2 роки тому, розповідає Ростислав Кукурудз. Ще у планах реставрація бічної частини будинку. Там торцева сторона, стіна, яку треба відновити, і ми над цим працюємо. Це вже будуть, якби, я сподіваюся, наш спільний проєкт з міською владою. А є ще внутрішні деякі цікавинки, які нам вдалося знайти, відновити. Тобто стару гіпсову ліпнину, ми вже її реставрували і вже десь найближчими, я буду так сміло навіть говорити, днями, будемо її повертати на то місце, де вона була 100 років тому назад. Це не єдина відновлена пам'ятка архітектури на вулиці Леся Курбаса. В 2018 році за кошти міського бюджету відреставрували фасад будинку навпроти. Микита Ковальчук розповідає, часто проходить цією вулицею. Ну, ці вулиці мені подобаються якраз через те, що вони відносно недавно привели до ладу цей будинок, а щодо цих не зробила, от на по цій стороні якось все дуже сумно виглядає, особливо там, де немає балкону. В Івано-Франківську, за даними державного реєстру, налічується близько 600 пам'яток архітектури. Частково в місті роблять ремонти та реставрації фасадів будинків, але не проводять послідовної реставрації кам'яниць, каже архітектор Ігор Панчишин. 4 роки тому в місті було 18 пам'яток в аварійному стані. Зараз частини з цих будинків уже не існує, каже Ігор Панчишин. Це фасадні реставрації. Тобто від випадку до випадку проблемні будинки, з яких фактично щось паде вже на голову, доводиться так чи інакше приводити до порядку. Послідовної реставрації планової якоїсь чи програмної немає, судячи з того, що немає спеціальної, там очевидно є стаття в бюджеті на це, але це, як правило, такі по остаточному принципу. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.